Ось так виглядає промайданчик об'єкту критичної інфраструктури, котрий належить підприємству «Стептехсервіс». Жодного охоронця на території ми не побачили, обмежувальних або знаків заборони також. Тобто сюди до відкритого входу шахтового стовбуру може потрапити будь-хто. Голова Степногірської селищної ради Ірина Кондратюк розповідає, що шахтовий комплекс нині знаходиться на балансі закритого акціонерного товариства «Стептехсервіс», засновниками котрого є донецька фірма «Візаві» та Забрізький завод «Форосплавів». Через борги підприємства на його майно накладено судовий арешт, а у 2014 році через аукціон почався розпродаж окремих об'єктів промайданчику та будівельних матеріалів приватним особам. Наразі не встановлені люди планують видалити стіл шахт металеві конструкції – тюбінг, що у подальшому може призвести до руйнування шахтних стовбурів та створити передумови неконтрольованого потрапляння до водоносних горизонтів шкідливих речовин, каже Ірина Кондратюк. Те, що збирається зробити, це вже загрожує екології навколишнього середовища. Це питна вода, це дійсно провалля, це попадання туди і можливо, навіть і смертельні випадки будуть. Тому що коли будували стволи, у нас ґрунт двигається, вони робили сухою заморозкою, тобто замораживали ґрунт, потім робили оці тюбінги, а потім його розмораживали, щоб ґрунт не просів. А якщо нічого не робити, а тільки витягнути, ну це буде катастрофа. Разом зі знімальною групою «Суспільного» до шахти номер 1 спускається Володимир Пацаль, останній директор колишнього державного підприємства «Стептехсервіс», правонаступником якого є закрите акціонерне товариство. Діло в тому, що у нас шахтні. Справа в тому, що у нас шахтові водоносні горизонти перетинаються із питним Бучакським горизонтом води. З цього горизонту беруть воду всі населені пункти північної частини Василівського району і північної частини Оріхівського району. Для того, аби забрати ці тюбінги, то потім відразу потрібно заповнювати спеціальним ґрунтом, аби увесь цей бруд не потрапив до питних горизонтів. Хто буде за це нести відповідальність? Володимир Пацаль каже, що технологія, за котрою свого часу проводилось будівництво шахтових стовбурів, не передбачає виїмки тюбінгів. Це далекі від горного діла люди. Ті люди, котрі зібрались це демонтувати, це далекі від гірничої справи люди, і вони намагаються отримати негайну вигоду. Діаметр цього тюбінгового кріплення 10 метрів – це броня. Коли почнуть вирізати, то деякі фрагменти почнуть вистрілювати у різні боки і можуть бути дійсно важкі наслідки. Ситуацію на шахтовому комплексі селища Степногірськ журналістам Суспільного телефоном прокоментував тимчасово виконуючий обов'язки директора департаменту з питань цивільного захисту населення Забрізької обласної державної адміністрації Андрій Булавінов. З метою недопущення виникнення надзвичайних ситуацій облдержадміністрація під головуванням першого заступника голови облдержадміністрації Володимира Шустова 23.04 проведена нарада із залученням керівників до усіх заінтересованих структурних підрозділів облдержадміністрації, територіальних органів, міністерств, інших центральних органів виконавчої влади, місцевого органу виконавчої влади та органу місцевого самоврядування. На зазначеній нараді було проведено заслуховування визначених представників щодо реального стану справ, які склався на сьогоднішній день на шахтному комплексі селища Степногірськ, та протокольним рішенням визначення завдання відповідно функціональним обов'язкам, а саме там вжити заходи щодо організації охорони шахтного комплексу у селищі Степногірського Васильівського району, забезпечити негайне інформування правоохоронних органів та контролюючих органів стосовно осіб, які мають намір проводити роботи з демонтажу будівельних конструкцій на проммайданчику шахтного комплексу з порушенням вимог законодавства у сфері охорони санітарної, техногенної, екологічної, пожежної безпеки, охорони праці та будівельних норм. Також, за словами Андрія Булавінова, профільним службам доручили провести моніторингові дослідження якості води підземних джерел у районі шахтового комплексу та запропонувати конкретні пропозиції щодо вирішення ситуації, що склалася. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Це геологи наші.